Фармадол. Забудь про головний біль. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Друзі, сьогодні поговоримо про назви наших птахів. Але почнемо з тестового завдання. На світлині ви бачите птаха. Це А. Чорногуз, Б. Гайстер, В. Лелека, Г. Боцюн, Д. Бузько, Е. Бусол. Визначилися з правильною відповіддю? Ну, не знаю, чи ви здогадалися, але тут усі відповіді правильні. Адже лелеку ще називають чорногузом, а в різних діалектах ще й гайстер, боцюн, бузько, бусол. До речі, а що то за гуз у слові чорногуз? Якщо ви уважно придивитеся, то побачите, що в лелеки чорна, саме задня частина. Отже, гуз або гузка, гузно – це задня частина, зад. Ну а справді, трясогузка, яка у своїй назві має теж частинку гузка, трясе своїм хвостиком або задньою частиною. Друзі, прислухаючись до слова, придивляючись до птахів, природи, ми стаємо ближчими до рідної землі і краще її розуміємо. А це важливо. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого на 1+1 Україна.